гражданскими людьми. Они ломают пальцы, они бьют током, они ламають ребра. Мій чоловік разом зі своїми побратимами 12 квітня 22-го року потрапив в полон в місті Маріуполь на металургійному заводі імені Ілліча. І вже більше 2 років ми всі рідні чекаємо на наших чоловіків, братів і не маємо ніякої інформації про них. Ми не маємо взагалі ніякої інформації ні про стан здоров'я, ні місце перебування. І не отримували ні дзвінків, ні листів, нічого. Хочеться, щоб нас почули всі і почали повертати морських піхотинців саме з заводу імені Ілліча. Мого тата поміняли 25 червня, він був 26 місяців у полоні, втратив 35 кілограм і, я думаю, десь сантиметрів 7, а то й 8 зросту. Тобто він піддавався тортурам, їх морили голодом, холодом, вони були роздягнуті майже 4 місяці. Спускали собак, тобто тортури, які... Нам, цивільним людям, тяжко зрозуміти і взагалі збагнути, що в 21-му сторіччі може таке відбуватися. Можна було б сказати, що для мене це ж боротьба скінчилася, але так я не можу сказати, тому що в нас дуже багато ще хлопців залишається у полоні, дуже багато представників різних бригад. Я не повірила. Тому що для нас, ми знаємо, що такий обмін морських піхотинців, маріупольських саме, це чудо. Це просто таке було диво, що мені спочатку він зателефонував діду, своєму батьку. Вже дід мені зателефонував і каже, сина повернули. Серега в Україні. Гражданськими людьми, вони ламають пальці, вони б'ють током. Я скажу за себе, що я знаю, що я щось роблю, а не просто сиджу вдома і чекаю. Мені від цього... набагато легше. Хтось аудіал, хтось візуал. Тобто, можливо, люди не подивляться або не прочитають те, що написано на картонках, але вони пройдуть і вони почують слова тих людей, які прийшли в полон. І, можливо, воно десь відгукнеться, щось вони запам'ятають і відчують те, що відчували ті люди, які прийшли це пекло. Коли він спочатку зник, в 22-му році, 28 декабря, ми писали вагнера, мені скинули нам його воєнний білет, чистий, ні в крові, нічого, тіла нету, в плену нету, воєнник є. Це, звісно, дає нам велику надію на те, що він знаходиться в плену. Пропало з ним 8 чоловік. І ні о ком нету вообще никаких новостей. Гражданскими людьми. Они ломают пальцы, они бьют током, они ломают ребра. Коротко о том, как с нами там относились, можно описать одним словом. Ад.